13:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Прорив водогону діаметром 500 міліметрів стався сьогодні вранці на вулиці Пилипчука, що в обласному центрі. Про це повідомив інженер із роботи з громадськістю міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у зв'язку з виконанням ремонтних робіт з 10 ранку до 20 тимчасово зупинене водопостачання житлових будинків номер 92, 104 на проспекті Миру в мікрорайоні Лезневе та у центральній частині міста. Житловий будинок горів у населеному пункті Нове село Ярмолинецького району. На час прибуття рятувальників вогонь охопив 20 квадратних метрів житлової площі. Про це повідомив провідний фахівець сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. За його словами, під час гасіння пожежі рятувальники виявили у будинку бездиханне тіло 80-річної жінки. Ймовірна причина пожежі – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів. Реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 8 січня та триватиме до кінця цього місяця. На генеральну репетицію перед основною сесією можуть зареєструватися усі бажаючі на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Про це повідомила його методист Ірина Ковальчук. Формат тестових матеріалів, тестового зошита, тестових бланків, час, процедура – все ідентичне основній сесії. Тому дуже зручно пройти дану процедуру, попрацювати з часом з тестовими матеріалами та визначити, чи вистачає часу, який відведеться на тестування з того чи іншого предмету. Пробне тестування з української мови відбудеться 16 березня, 23-го – всі інші предмети, каже Ірина Ковальчук. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома за 7,5 місяців об'їхали Африку на авто. Свою подорож вони розпочали у травні минулого року, стартувавши з України. За словами Слави Кравчука, це був непростий, але надзвичайний досвід. Шлях протяжністю у 51 300 кілометрів, на який витратили 6 820 літрів пального, пролягав через 44 країни. За словами хмельничан, під час подорожі вони побували у різних життєвих ситуаціях, познайомилися з іншими мандрівниками та з африканським побутом. До Європи вони повернулися напередодні Нового року, а до Хмельницького – ввечері 6 січня. Деталі про африканську мандрівку хмельничан ми розповімо у наступних випусках новин. Вечір колядок відбувся на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що у Хмельницькому. Різдвяні пісні презентували 10 фольклорних, ветеранських та дитячих колективів міста Хмельницького. Подробиці далі у сюжеті. Я співала пісню «Рана на Йордані». У цій пісні я розповідала про це свято, це чудове свято, коли народився Ісус. І для мене велика честь співати, приймати участь в такій програмі, на честь цього свята. Мені дуже приємно. Відбувся вечір колядок та вертепу, приурочений святу Різдва Христового. Різдвяні композиції звучали біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що в обласному центрі. Концерт організували працівники Хмельницького міського будинку культури. Сьогодні на сцені будуть виступати найкращі хорові колективи, найкращі солісти будуть дарувати всім хмельничанам свої святкові різдвяні вітання, будуть колядувати і дарувати нашим містянам гарний настрій. 10 хорових колективів Хмельницького виступили на сцені, каже Юлія Ковальчук. Послухати їх прийшла Наталія Гульван. Прийшли відвідати, так як Різдво, дізналися про свято. Вирішили сімейний зробити такий відпочинок, прийти відвідати сім'єю концерт. Я прийшов на концерт колядок, тому що я люблю колядки і моя сестра також буде тут виступати. Тому я сюди прийшов, також моя любима колядка – це Щедрик. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Різдво
Різдво з патрульними. Акція з такою назвою відбулася 7 січня поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому. Близько сотні дітей взяли участь у заході та мали можливість поспілкуватися з патрульними поліцейськими, покататися у поліцейському авто, подивитися та приміряти спецзасоби, з якими інспектори щоденно патрулюють місто. Таке святкування Різдва з поліцейськими у місті третій рік поспіль. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. Загальноміське колядування вперше відбудеться у Хмельницькому 8 січня. Участь у заході братимуть творчі колективи міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде такий загальноміське таке колядування і парад вертепів, тобто понад 30 колективів, це і освітянські, і закладів культури від дитячого світу пройдуться головною вулицею з колядою до головної сцени нашого міста біля кінотеатру Шевченка, де, власне, після того будуть представляти свої костюмовані вертепи, колядувати і славити Ісуса разом з хмельничанами. У наступному році планують долучити хмельничан, які мають за традицією колядувати сім'ями. Аби взяти участь у вертепі, потрібно пройти конкурс, каже Артем Ромасюков. Софія Сікорська завоювала золото на відкритому кубку з тхеквондо ВТ, що відбувся у Польщі та тривав з 4 по 6 січня. Дівчина перемогла у 4 поєдинках. Хмельниччину представляли 3 учасники – Іващук Нікіта – 50 кілограмів, Лінчук Микита – 51 кілограм, Сікорська Софія – 55 кілограмів. Про це повідомив президент Хмельницької федерації тхеквондо, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!